Востаннє зі своєю дочкою вона спілкувалася майже 2 місяці тому. Тоді єдина дитина Людмили Миколаївни, 25-річна Марина, повідомила, разом із чоловіком успішно дісталися берегів Мексики та подорожують штатом Юкатан. Розмовляла по контакту 18 декабря 2012 року. Вона говорила, що все хорошо, все отлично. Я не предвіщала нічого плохого. Та на початку січня преса зарясніла повідомленнями. У тому самому мексиканському штаті знайшли вбитим молодого хлопця. За попередніми даними, це Олександр Батичко, чоловік Марини. Його тіло виявили поряд із орендованим автомобілем. Неподалік валявся закривавлений ніж. А самої дівчини ні слуху, ні духу. Ну, моя версія, що її просто увезли в рабство, тому що останків ніяких нет, нігде ніяких слідів, крім того, що речі були знайдені в машині. Женські. Разом із тими, хто особисто знав її доньку, Людмила Миколаївна прийшла до стін мексиканського посольства у Києві вимагати якнайшвидшого розслідування справи та дізнатись, коли ж тіло її зятя переправлять в Україну. Нам кажеться, що в недостатній мірі ведуться пошуки в Мексиці, учитывая то, що, ну, хоча б той факт, що до сих пор не зроблена ДНК мужа, хоча ДНК родственников давно сделана. Местные власти, которые расследуют, это полиция, да, штата Юкатана. А над ними есть более высокопоставленная полиция, это федеральная полиция Юкатана. Вот мы хотим, может быть, чтобы они их контролировали. Утім, одразу отримати відповіді на свої питання активістам не вдалося. Ані посла, ані консула не виявилося на місці. Консул болеет сьогодні, його просто нет. Посол уехала. Пізніше чат для прийому в амбасаді таки знайшли. Утім, єдине, чим зможуть допомогти, це передати звернення матері безпосередньо мексиканському уряду. Тим часом у вітчизняному МЗС відзвітували – тіло Марининого чоловіка Олександра Батичка вже днями має пізнати його мати. Для того її спеціально привезуть до Мексики. Планується, що мати прибуде до штату Юкатан до кінця цього тижня. Саму ж Марину, запевнили, вже оголосили у розшук. Мексиканським правоохоронцям передали її прикмети та фото. Вся моя надіжда, звісно, що вона жива і що вона повернеться. Марія Коренюк та Ігор Селянінов, 5-й канал.